Ось у тій стороні в якихось 15 кілометрах стоїть ворожа техніка, з якої щогодини гатять по Дніпропетровщині. І попри обстріли, фермери все одно виходять в поля, аби українці були із хлібом. Зараз гаряча пора для комбайнерів та трактористів Криворіжжя. Вони збирають соняшник та сіють озимий ячмінь. По 80 гектарів землі щодня обробляє Олександр. Розповідає, посів пшениці вже завершили, зараз черга ячменю. До обстрілів звик, каже. І додає, хто, як не вони, забезпечить українців зерном та хлібом. Під ворожі залпи у полях працюють від весни. Обстріли не вщухають і нині. Під обстріл попалося, ну, в слідущому полі. Метрів 150, наверное, перша лягла. Наче втікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Дня 4, може назад 5. Після того, як Збройні сили України, наші хлопці, відтіснили ворога на більшу відстань від меж нашої громади та нашого району, кількість обстрілів набагато зменшилась. Але ще дуже чутно, як працюють наші хлопці, наші Збройні сили України. Поля Криворізького району, які межують із Херсонщиною, всіяні вирвами від снарядів та металевими уламками. Ось аграрії показують лише одну з бойових частин, що знайшли у ріллі. На Кривий Ріг, на Київ, вони всі летять з Криму через наші поля. Через шестерню ми їх навіть бачимо, чуємо. У нас постійно ракети летять щоденно. Ми їх чуємо і бачимо. Це поля одного з агропідприємств Криворізького району. Воно має майже 10 тисяч гектарів огідь. Цьогоріч через бойові дії фермери втратили більше 30% посівів. Вони у так званій сірій зоні, тому решту огідь намагаються використовувати з максимальною користю. Ячменю буде близько 2 тисяч гектар, пшениці десь близько 3 тисяч гектар. Останнє те, що останеться на весну. Уже посіяно рапса, десь 1500 гектар. Аграрії нині живуть у режимі тотальної економії, додає пан Владислав. Добрива та дизель – ще торішні запаси. Врожай через засуху та надмірну вологість не дуже високий. І з чим працюватимуть навесні, і гадки не мають. Сподівається на справедливу ціну на зерно, адже зараз вимушені продавати його удвічі дешевше. Як завжди, на сільському господарстві хочуть нагріти гроші ділки, тому купляють дуже дешево, а продають так, що їм, виходить, вигідніше, більше мають маржу, чим ми. Тому ми ждемо, коли буде ціна доступна, поки зерно придержуємо. Лише на Криворіжжі майже 200 агропідприємств продовжують тримати свій фронт, аби країна була із власним зерном. На даний час вже посіяно більше 15 тисяч гектарів озимини. Продовжується кампанія по посіву ячменя і озимої пшениці. Ріпак вже в Криворізькому районі, він вже повністю вже оцінений, вже ви бачили всходи вже. Завершити роботу у полях аграрії сподіваються вже за кілька тижнів. Українців заспокоюють, аби у кожного на столах був хліб, вони працюватимуть до перемоги. З Дніпропетровської області Олена Моделюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.